Всім привіт, це Таня. І це перше заняття з курсу гри на сопілці для супер-супер початківців. Якщо ви ще не знаєте, як грати по нотах, то це відео саме для вас. Ми будемо вчитися грати на ось такій 10-дірковій хроматичній сопілці, будемо вчитися просто грати і розуміти ноти. Мета саме цього курсу – навчити вас самостійно розбиратися в нотах, підбирати по нотах те, що ви граєте, і вивчати мелодії в ритмі. По-перше, я хочу сказати, що в мене немає музичної академічної освіти. Те, що я навчилася робити, я навчилася вже по книжках самостійно. В мене, звичайно, є 8 років народного хору, в мене є досвід гри у музичних групах, у малих формах, у хорі, біля вогнища, на фестивалях. Але я вважаю, що в цьому є і великий плюс, бо я навчилася це робити, і я можу вам це пояснити як не спеціаліст. Я розкажу вам все дуже просто і, певно, не дуже професійно. Тому прошу не засмучуватися професіоналів, які будуть дивитися це відео. Це вперше відео для людей, які просто для себе хочуть навчитися грати на такому дивовижному і приємному музичному інструменті, як хроматична сопілка. Так виглядає сопілка, на якій ми будемо вчитися грати. Це 10-діркова хроматична сопілка майстра Тараса Лошака. Вам підійде для гри будь-яка хроматична сопілка, у якій 8 отворів з цього боку і 2 отвори з цього боку. Я використовую саме цю, бо вона дуже легка у застосуванні і кожна нота на ній береться достатньо легко. Є різні майстри, і про них я розповідаю, в мене є цілий плейліст, який з'явиться десь тут, певно, чи тут, не пам'ятаю, в яких я розказую про переваги і особливості кожної сопілки, але на всіх них можна грати. Якщо у вас її ще нема, в описі до цього відео є мої контакти, ви можете звернутися до мене, і я допоможу вам обрати ваш інструмент. Сьогодні ми будемо розглядати лише одну ноту, і це нота соль. Чому ми починаємо грати саме з цієї ноти? Це дуже розповсюджена помилка початківців, які починають грати з самого низу. Грати з ноти до дуже важко. Тому я вас прошу, вчіться грати зверху сопілки, а потім вже застосовувати нижні ноти. Нота соль в нас береться ось таким чином. Рука, яка в нас вільна, яка типу не приймає ще участі в грі, вона все одно знаходиться на сопілці. Як ми її ставимо? Пальці, які знаходяться в нас на нижній руці, вони не закривають отвори, але це не означає, що вони не готові далі гри. Тобто наступна нота, яку ми будемо грати, вона може бути з застосуванням нижніх пальців. І щоб вони були напоготові, вони знаходяться вже над сопілкою. Пальці знаходяться якомога нижче. Я вас дуже прошу, з самого початку зверніть на це увагу, і свідомо підійдіть до цього моменту. Пальці не ось тут, не ось тут, ось тут. Угу. Закликаю вас. Це дуже важливо, і від цього дуже важко потім буде позбавитися. Це як постановка пальців на піаніно чи на гітарі. Це одна з самих-самих основ гри, і її обов'язково треба проговорити і зрозуміти з самого початку. Пальці над сопілочкою знаходяться. Нота соль першої октави. Нота соль другої октави. У аплікатури сопілки існує одна невеличка відмінність першої і другої октави, і вона з'являється саме в ноти соль дієз. Тобто нота соль дієз першої октави грається так. Нота соль дієз другої октави грається без нижньої руки. Теж запам'ятайте це. А так, далі все буде таке саме. Давайте перейдемо з вами до практики. Прошу вас скачати метроном. Я користуюся саме ось таким метрономом, як вказаний тут. Але якщо вам подобається якийсь інший метроном, нічого в цьому страшного немає. Просто я люблю цей метроном, бо він є дуже наглядний і в ньому все дуже легко зрозуміти. Я буду грати в ритмі 60, але якщо вам важко в цьому ритмі грати, це нормально. Поставте його трошечки повільніше і заграйте таку саму вправу. Всі вправи, які я тут буду грати, знаходяться також в описі до цього відео, і ви можете їх скачати. Поки що я нічого не буду пояснювати з нотної грамоти сьогодні.
вам лише потрібно запам'ятати, як виглядає нота соль на нотному стані. Сьогодні просто прошу вас заграти такі вправи. Перша вправа. Граємо одну ноту соль на кожен удар метроному. Кожного разу, коли в нас загорається нове ділення і звучить новий удар, вам потрібно заграти одну ноту. Вона триває від початку, як починається удар, і до наступного удару. Не менше і не більше. Треба вчитися грати в ритмі. Для цього потрібен метроном. Я його дуже не люблю, але це дуже корисна навичка, яку потрібно в собі розвивати. Ну, поїхали. Раз, два, три, чотири. Друга вправа. Граємо одну ноту соль на кожні два удари. А тепер вправа з зірочкою. Граємо на кожний удар, але перший удар – це нота соль, другий удар – це нота соль дієз. І чередуємо їх. Соль, соль дієз, соль, соль дієз. Вчимося працювати пальчиком. У мене вже є відео, в якому я показую декілька вправ, які допоможуть вам легше дихати, коли ви граєте на сопілці, і більш вправніше поводитися зі своїми пальчиками. Ви можете перейти, десь тут з'явиться посилання, і ви побачите, куди переходити. Ще ж третя вправа. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Я буду старатися всім відповісти і допомогти їм освоєнні сопілки. Також, якщо ви хочете навчитися грати більш швидкіше і вам хочеться моєї допомоги, я даю уроки гри на сопілці по скайпу та навчаю за допомогою відеокурсу зі зворотнім зв'язком та без зворотнього зв'язку. Напишіть мені в соцмережах і я вам все розкажу. Посилання буде також під відео. А якщо ви хочете підтримати мій канал і те, що я роблю, також в описі до цього відео буде посилання на мій Patreon або на інші більш класичні для пересічного українця методи, яким можна мене підтримати. І також я вас закликаю ставити лайки та репости цьому відео, поширювати його серед своїх друзів, бо все це безкоштовні аналоги слова «дякую». Любіть свою сопілку. І до нових зустрічей вже через тиждень.